Сьогодні десь о півночі поступила сім'я із Костопільського району. Зі слів дружини, вона розпалювала газову духовку, вибухнула остання, загорілася одежа. Ну, чоловік гасив. Стан потерпілий важкий, вона має 50% опіку. Як відомо, лікарям опікового центру спершу на жінці зайнявся одяг, загасити вогонь намагався її чоловік. Опіки отримали обоє, втім серйознішого лікування тепер потребує потерпіла 26-річна господиня. У неї опіки обличчя, шиї, грудей та обох рук. На пацієнтку чекає пересадка шкіри та довготривале лікування. Протишокові терапії. У них зараз шок йде, вони ще не виведені шоку, це перша доба йде. За словами потерпілих, травми вони отримали через вибух газової духової шафи. Над обставинами цього нещасного випадку тепер працюють фахівці, а господарі житла оговтуються від пережитого у медзакладі. Підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій на місце займання не викликалися. За попередньою інформацією, загоряння трапилося на кухні через необережне користування газовою плитою дружини господаря.